комп'ютери. Коли ми чуємо це слово, перед нами виникають монітори, клавіатура, цифри, інформація, і нема людей. Комп'ютери. Вони змінили світ. Вони змінили географію. Тепер ми не бачимо таріків. Ми бачимо лінії, які поєднують нас. Австралія, така далека Австралія, стала для нас дуже близькою. Людина, яка живе десь в Північній Америці, ближче, ніж людина, яка живе на сусідній вулиці. Комп'ютер. Це слово людство вже чуло в 17-18 сторіччі. В 1892 році слово «комп'ютер» вперше було опубліковано в газеті. Ця газета була New York Times. Стаття називалась «Розшукуються комп'ютери». Ми будемо перевіряти знання алгебри, геометрії, тригонометрії і астрономії. Перші комп'ютери виглядали так. Так, комп'ютер – це так називалась професія. Звичайна людська професія. Люди, які займалися професією комп'ютер, рахували зарплату, рахували бухгалтерські звіти. І це були комп'ютери. Але вже тоді, в 19 сторіччі, люди думали, як це автоматизувати. Вже тоді люди намагались зробити так, щоб нежива природа рахувала. То, що ми бачимо, це прототип першого комп'ютера, який мав розв'язувати найскладніше рівняння. На жаль, перший комп'ютер був створений тільки на папері. Приблизно в 1830-х роках. То, що ми бачимо зараз, людина змогла з тих паперів творити тільки в 1990 році. Це експонат стоїть в Лондонському музеї. Ця складна механічна штуковина вже вміла розв'язувати задачі. І так, цей комп'ютер був створений тільки на папері. Але вже він вимагав програмування. Перша програма, написана для цього комп'ютера, була приблизно така. Ми бачимо складні формули, ми бачимо незрозумілі знаки. І це програма, яка розв'язує рівняння Бернуля, яке неможливо розв'язати навіть простому чоловіку. І перший програміст в світі зовсім не виглядає як сучасний програміст. Перший програміст в світі – це жіночка. Звали її Ада, Ада Лавлейс. Це дуже відомий математик. Це перший програміст в світі, але це і філософ. Ця жіночка вже тоді казала, що комп'ютер може робити все. Все, що захоче людина. Якщо ми закладемо в комп'ютер гармонію, комп'ютер нам напише музику. Ще не було ранніх комп'ютерів. Комп'ютери тільки були на папері. А вже люди думали, що ці машини замість нас будуть творити. Замість нас будуть думати. 1950 рік. Виходить перша наукова стаття від Алана Тюринга. Перше питання. Чи можуть машини думати? Уявіть собі, 1950 рік. Дома нема домашніх комп'ютерів. Комп'ютери виглядають як півбудинка. А вже тоді люди задумались, чи можуть машини думати за нас. Приблизно в 60-х роках був такий діалог. Це діалог між психотерапевтом і пацієнтом. Пацієнт, всі чоловіки однакові. Еліза. Тобто, вони завжди вимагають від нас щось. Ви можете навести конкретний приклад? Так, мій друг змусив мене прийти сюди. Ваш друг змусив вас прийти сюди? Так, він каже, що у мене постійна депресія. Мені шкода чути, що у вас депресія. Це правда, я нещасна. Ви думаєте, що прихід сюди допоможе вам перестати бути нещасною? Так, мені необхідна допомога, і це здається очевидним. Що означатиме для вас отримання такої допомоги? Пацієнт, можливо, я б змогла навчитись ладити з мамою? Еліза, розкажіть мені більше про вашу маму. Еліза, психотерапевт. Ні, це комп'ютерна програма. Уявіть собі, 1960 рік. Комп'ютер може бути замість психотерапевта? Вирішувати людські проблеми? Лікувати душу? Люди думали, що це переворот. В дійсності Алан Тюрінг придумав тест, в якому беруть участь психотерапевти, письменники, математики, філософи. І він
доказав, що оці люди можуть розрізняти, де машина, а де люди. Цей тест не пройшов Тюрінга. Тим не менш, минулого року 30% спеціалістів не могли розпізнати в комп'ютерній програмі машину. Вони думали, що перед ними маленький російський хлопчик-емігрант. 30% науковців, які спілкуються кожен день з людьми, не змогли розрізнити машину від людини. Комп'ютер. Зовсім недавно комп'ютер переміг шахмат. Переміг шахмати найкращого смістера світу Гарі Каспарова. Це була неймовірна подія. Він переміг раз, а Гарі Каспаров не повірив. Зіграв другий раз і знов програв. Тоді Гарі Каспаров сказав, та, мені здавалося, що я грав з реальною людиною. Він попросився на третю гру, не дозволили. Попросився на четверту гру, не дозволили. Було п'яте, шосте спроби. І знаєте, що зробила IBM, яка створила цей комп'ютер? Вона розібрала його. І сьогодні ми в музеї можемо бачити тільки ящик без значення. Розібрала його, злякавшись, що машина може думати як людина. Що машина перетворила найдавнішу, найскладнішу гру в шахи у просто якусь таку гру, яку машина завжди може виграти. Вони розібрали і більше не використовують його. Сьогодні комп'ютер замість нас може водити машину. Ви від собі висідаєте вдома, їдучи на роботу, ви можете поспати, можете почитати, можете поїсти, все, що завгодно. А комп'ютер замість вас буде обирати шлях. Замість вас буде обирати швидкість. Замість вас буде зупинятись на пішохідних переходах. Сьогодні Google створив автомобілі, які вже не їздили десятки мільйонів кілометрів. Знаєте, десятки мільйонів кілометрів без водія. І стало всього 11 аварій. Це були незначні аварії. І знаєте, хто був винен? Інші люди. Не комп'ютери. Ми створюємо комп'ютери, які не дозволяють нам помилятися. Ми створюємо комп'ютери, які роблять безліч речей без нас. Я думаю, що завтра комп'ютер буде керувати всім нашим життям. Він буде визначати, який настрій, і робити відповідне освітлення вдома. Я думаю, що завтра комп'ютер буде дивитися, чи ми спимо, чи ми працюємо, чи ми їмо, і виставляти необхідну температуру. Я думаю, що завтра комп'ютер навіть буде варити борщ. Але цей борщ не буде ніколи таким смачним, як борщ від нашої мами. Оце я точно знаю. Що ж буде післязавтра? Я не знаю. Я можу тільки мріяти. І у кожного своя мрія. І знаєте, це добре, чому я не знаю, що буде післязавтра. Тому що я не можу створити комп'ютер, який створить мою мрію. Мріяти – це наше людське, це не комп'ютер. Свого часу мені було цікаво, що ж заставляє комп'ютер думати, що ж заставляє комп'ютер робити такі дивовижні речі замість мене. І я побачив приблизно таку картинку. Це є серце, да? Це є мозок комп'ютера. Це є то, що робить його таким. І знаєте, з чого це серце зроблено? З піску. Пісок. Найбільш поширена речовина в світі. Пісок. Це в нашому розумінні це мертва природа. Це символ мертвої природи. І людина навчила пісок думати. Людина навчила пісок рахувати. Людина навчила пісок шукати кохання. Але вона ніколи не навчить пісок закохуватися. Вона ніколи не навчить пісок творити музику, від якої хочеться плакати. Вона ніколи не навчить пісок створювати вірші, присвячені дівчині, від якої розтане її серце. І це дуже добре. Людина мріє. Людина хоче віднестись на інші континенти, на інші планети. Сьогодні людина замріяла полетіти на Марс. І вона взяла пісок, взяла метал, взяла пластмасу і створила дивовижний апарат з мертвої природи, який довів, та, Марс досяжний. І я впевнений, що завтра людина на цьому апараті полетить на Марс.
людина захотіла вийти за межі Всесвіту. І відправили недавно, пару років тому, апарат за межі сонячної системи. Вона загубила вже давно той апарат. Вже невідомо, звідки ті сигнали доходять. Але цей апарат, цей кусок неживої природи, несе кудись туди далеко інформацію про живих людей. Чому? Тому що людина мріяла і думала, що десь там далеко є такі самі люди, такі самі живі істоти. І людина мріє їх зустріти. Людина хоче з ними познайомитись. Людина хоче їх відчути. І вона взяла пісок, взяла метал, взяла пластмасу і створила комп'ютер, створила робот, створила апарат і відправила вістку про себе туди. Я дуже хочу, щоб ми не боялись комп'ютерів. Я дуже хочу, щоб ми мріяли, закохувались, творили вірші, музику, присвячували твори своїм коханим і створювали нові комп'ютери, які роблять ці відстані і ці мрії набагато ближчими. Не бійтесь комп'ютерів, бо вони роблять нас мудрішими і звільняють наш мозок для творчості. Дякую. Дякую.